Словесні перепалки, суперечки та звинувачення. У Чернівцях відбулося друге пленарне засідання 57-ї сесії міської ради, і вкотре до мерії прийшли мешканці будинку, що на Рівненській, 10. Люди вимагають, аби шостий під'їзд цієї багатоповерхівки, який забудовник звів незаконно, нарешті здали в експлуатацію. Інвестори Рівненської, 10, ось уже два роки не можуть заселитися в куплені квартири, оскільки шостий під'їзд багатоповерхівки – самобуд. У 2014 році посадовці міськради, попри умови договору, дозволили гіпербуду далі зводити дім. Департамент, на секунду забувши внести зміни у угоду про співпрацю стосовно навантаження гіпербуду, дозволив, по суті, дозволив будувати шосту секцію. Будинок виріс, та люди заїхати у власне житло не можуть, бо ж шосту секцію не можуть здати в експлуатацію, допоки гіпербуд не сплатить гроші місту. Частку, яку визначили депутати, Немирюку не підходить. Те, що пропонує забудовник депутатам, інвестори – заручники ситуації. Хіба ми повинні страждати за те, що чиновники видають якісь папери, які, виявляється, вони не повинні були видати? Та депутати кажуть, замовник цих будівельних робіт, департамент містобудівного комплексу та земельних відносин, він і повинен вводити шостий під'їзд самобуд в експлуатацію. Я, як депутат, не збираюсь покривати міського голову, головного архітектора, керівника департаменту містобудівного комплексу і ДАБІ. Є служби, які чітко мають слідкувати за цією ситуацією. Вони допустили цю ситуацію, вони до неї призвели. Жодного відношення ні виконавчий комітет, ні міська рада до шостого під'їзду не мають. Інвестори ж вимагають, аби саме депутати визначили частку, яку повинен сплатити гіпербуд до бюджету міста. Після цього шосту секцію можна було би здати в експлуатацію. 20%, а чому не 50% і 80%? І таким образом ці 20% нас заблокувало на 2 роки. Торік депутати визначили частку – це 20% від вартості житла. Гіпербуд мав би сплатити у Фонд соціально-економічного розвитку чернівців. Та забудовник угоду не підписав. Тепер ратуша готова піти на поступки. Юридичне управління, виходячи з того листування, з тої позиції, яка є, пропонує і просить, в принципі, внести ці відповідні зміни і проголосувати за 8% кошторисної вартості. В юруправлінні переконані, це вирішить проблему інвесторів, та депутати вважають, Немирюк повинен сплатити 20%, бо ж землю він за аукціону не купував. Під шостий під'їзд він просто захопив. Фірма зареєстрована у Хмельницьку, відповідно, податки поза Чернівцями. Це буде справедливо по відношенню до наших забудовників, і чи це не стане прецедентом, що далі наші зможуть побудувати на місці дитячого майданчика свічку, продати людям і потім привезти людей в сесійну залу. Компанія «Водограй» за дві секції перерахувала у Фонд соціально-економічного розвитку міста Чернівців суму близько 5 мільйонів гривень. А це дитячі садочки, школи, дороги і тротуари. Тому дійсно дане рішення є несправедливим по відношенню до містян і до забудовників, які будують місто Чернівця. Міські обранці не розуміють, за які блага міська рада така лояльна до цього забудовника. Та головний юрист міста заспокоює. Це питання не буде лояльним по тих об'єктах, які є в місті у цього забудовника. Не буде. У відповідь депутати нагадали чиновникам і про торговий центр «Проспект», який зводив гіпербуд, і про суди інвесторів, які роками боронять свої права. Кажуть, поблажок не має бути. Ми проголосували 20%, Олексій Павлович, ви як міський голова повинні його зобов'язати заплатити це, тому що в нього є ще декілька проблемних ділянок у нашому місті. Пояснити, поки ти не сплотиш, ну до того часу ти не будеш будувати в місті. Хмельницький забудовник ще донедавна був готовий заплатити 11% до Фонду соціально-економічного розвитку Чернівців. Тепер уже 8%. З зауваженнями департаменту, яку реальну цифру може втратити міський бюджет? Значить, проектно-кошторисна вартість цього об'єкту 10 мільйонів 24 тисячі. Відповідно, якщо рахувати по кошторисній вартості, то 10% – 2. Получається, тобто 2 мільйони і 400 тисяч. Депутати кажуть, з жодним чернівецьким забудовником проблем немає, чого не скажеш про іногородніх. Олексій Павлович, ви як міський голова десь повинні поступити принципово, ну і нарешті навести порядок з цими недобросовісними забудовниками. Іногородніми, які сплачують податки десь далеко за межами нашого міста,
будують неякісно. Якщо в діях посадовців немає ознак правопорушення, документ, який легалізує самобуд, нехай підписує міський голова. Ви чого до депутатів звертатись? Вас влаштовує такий міський голова, який це створив? Вас влаштовує всі ці структури мерії? То, будь ласка, йдіть до нього, нехай підписує. Оскільки єдиного спільного рішення ні депутатський корпус, ні міський голова не знайшли, питання інвесторів Рівненської 10 розглядатимуть на наступному пленарному засіданні. Наталя Гатеш, Микола Стафі, Чернівецький промінь.